А якщо ви бюлетені візьмете? А якщо я спостерігач? Ну і що, для всіх? Ніхто не має права. Ну, щось я вам не можу сказати, то мені треба іскати, мені все згадується. Дільниця ж закривається для виборців? Дільниця закривається для всіх. Ми будемо підраховувати бюлетені. Ні, так дивіться, на засіданні мають право перебувати. На засіданні, пожалуйста, перебувайте. Але вийти з дільниці і зайти на дільницю не має права ніхто. А чому? Тому що це прописано в законі. Яка саме норма? Можете показати? Поки залишилось 5 минут, попробуємо знайти. Зареєструвався? Так. Може, ще на третій встигли? Не працює годину. Зараз ще у нас є... В попередній дільниці було зафіксовано факт фотографування бюлетеня. Там склали акт на цій дільниці, все. Без протоколу? Вже. Може, просто, щоб ви дарма час не платили, такого в законі не передбачено, розумієте, є стаття закону, яка передбачає право присутності на засіданні, і там не обмежено часом, коли людина може зайти, коли людина може вийти з засідання. Так це ж на засіданні відбувається. На засідання я не заперечую. Я вам казала на підрахунок бюлетенів. А підрахунок бюлетенів відбувається на засіданні? Після засідання. Як після засідання? Але дільниця закривається. Ні, дивіться, у вас засідання розпочинається о 8 вечора. У вас зараз не триває засідання. У вас засідання розпочинається о 8 вечора. Да. Ну, і людина ж може до вас зайти в будь-який момент. Ми вас не будемо відволікати, просто ну, ми хочемо... Розумієте, якщо... Якщо вас пустять на другу дільницю, ви мене зареєструвались, раді Бога. Якщо вас пустять на другу дільницю, пожалуйста, я не думаю, що я зареєструвала інша дільниця. Ви мене зареєструвались, ви маєте право... Ну так там теж зареєстровані. Ну, просто ми ж попереджуємо про те, що якщо ви не будете пускати спостерігачів, то ми будемо відповідним чином реагувати, оскаржувати ваші дії. Добре, назвіться, будь ласка, як вас звати? Ткаченко Світлана. Ткаченко Світлана Іванівна, дуже приємно. Я це питання... Добре, обов'язково. Дякую вам дуже. До побачення.